36-та позачергова сесія міської ради відбулася 24 жовтня у Берегові. На порядку денному одне питання стосовно продовження дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів. Пропонується продовжити термін дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів із 22 населених пунктів району на сміттєзвалище міста Берегово до 31 грудня 2020 року. Міський голова наполягає на необхідності голосування за питання, яке розглядається на засіданні, обґрунтовує свою позицію наступним. На сьогодні ми маємо чітку угоду між районною радою, сільською радою Януші. Це була тема дуже непроста, щоб дозволили мешканці Януші завозити після 20-го року сміття до них. Це абсолютно зеркальне відраження сьогоднішнього нашого питання. Говорили на сесії і про сам полігон. Він функціонує вже більше 60 років. Обсяг щорічного накопичення складає близько 16-18 тонн у рік. З них приблизно 4-5 тонн із міста, решта із району. Розробляється проєктно-кошторисна документація для реконструкції сміттєзвалища нашого Берегівського з метою рекультивації. Тобто, щоб з нового року ми, не збільшуючи географічні межі території сміттєзвалища, змогли на цей період 2020 року завозити сміття на територію нашого сміттєзвалища. У підсумку зібрання 17 депутатів проголосували за, двоє утрималися, один проти. Тож рішення про продовження дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів прийнято.